Що стосується того, що на попередніх зустрічах ми з вами говорили, це від перевиконання митних платежів на нашій Чернівецькій митниці. За вересень місяць по перерозподілу Чернівецька область отримала 29 мільйонів. Зараз проходять всі необхідні процедури стосовно розподілу цих коштів і освоєння їх. Як ви пам'ятаєте, ці кошти мають цільове спрямування – це на продовження робіт дороги в Чернівецькій області. Йде мова про дорогу, яка від Снятина до Мамалиги Новоселицького району. За жовтень місяць перевиконання складають 50 мільйонів, тобто 50% – це 25 мільйонів, теж попадає на розподілу на Чернівецьку область для освоєння на цей напрямок дороги.